напевно, за присутності рідних вболівальників Ігнатенко має Харатін. Сілас. Чудово. Переведення на праву. Фрю. Тільки тоді можна говорити буде про трансфер. Сілас дещо необачно, але технічно грає право. Юріс. Знову Шахтар. Проривався Марлос. Сілас. Дивіться, ви не пожалкуєте. Ну і про Шахтар теж поговоримо. Ух, Аву пробуває. Тотовицький тимчик блокує удар Андрія Тотовицького. І підбирання за Сілас. Правильно, необдумано дійсно. Тимчиком. Тимчик орендований у київського «Динамо». Він не фіксує рукою, хоча опилюють футболісти Маріуполя. Одного, второго. Думаю, що проблема. Имеется у футболистов луганской команды, но на деле мы понимаем, что... Сухоцкий! На Луньова, Луньов. Три. Сілас. Можливо, навіть на удар. Сілас, крута тежка. Вайзер очень картинно упал, ничего там не было. Силач Громов віддає назад на Сіласа. Сілас. Передача в центр. Здорово играет Сілас. Недаром бразилец. И вот он уже в штрафной. Не дали пробить первым же. Фактично шансы, в принципе, не мав Громов. Сілас. Технічно грає бразилець. Сілас. Сілас.